Попри карантин, у дошкільному навчальному закладі ясла-садок комбінованого типу номер 18 триває активна робота. Цього тижня адміністрація, вихователі та вихованці мають надзвичайно багато справ, оскільки тут відзначають День дошкілля. А в рамках тематичного тижня, присвяченого Василю Сухомлинському, знайомляться із його творчістю і поспішають підготувати осіннє свято. Карапузи із групи раннього віку залюбки граються з піском. Вихователі підготували для них сендплей на розвиток сенсорних відчуттів «Роби, як я». Вихованці молодшої групи «Бджілка» знайомляться із творчим спадком Василя Сухомлинського. Вони переглянули лялькову виставу «Як їжачок до зими готувався». Вихователь та діти старшої групи номер 1 «Веселка» конструюють веселих чоловічків. У старшій групі номер 2 «Сонечко» вже проводять репетиції фрагментів осіннього свята «Танок черевички» та гру «Капелюшка». Люх, передавай. Мої ніжки маю нові черевички, туп-туп. Щастя зичу, хоч маленька ще завишки. Щоб веселечко світило, посміхалось кожній хаті, щоб нічого не боліло і душа була багата на добро, на добро. Щоб вам радісно було. А вихованці групи «Веселка» до свята готують пісню «Ой, я молода, на базар ходила». Щоб встигнути помітити чарівну осінь, в садку триває виставка «Із природних матеріалів тобі, вихователько». Також діє виставка дитячих малюнків за творами Сухомлинського. У кожній казці – мудрості перлина. Я хочу привітати всіх педагогів-дошкільників із нашим професійним святом. Мабуть, всі знають, що все те, що закладається в ранні роки, від народження до 6 років, впливає на все подальше життя людини. І саме ми, педагоги-дошкільники, разом із батьками, покликані сіяти оце розумне, добре, вічне, щоб наші діти виросли і були не тільки розумними, грамотними, успішними, а щоб були добрими, щоб могли себе реалізувати, всі свої таланти, всі свої здібності, які безперечно є і видно їх в дошкільному віці, тільки часто ми згодом їх губимо, поки виростаємо. І я хочу побажати всім, хто має відношення до дошкільної освіти, не тільки професійних успіхів і злетів у своїй діяльності, а й розуміння і вдячності від батьків, гідного винагородження від держави. Тому що ми, педагоги-дошкільники, найбільш незахищені серед всіх педагогів. І багато хто із вихователів не має навіть мінімальної зарплати. Тому я бажаю нам достатку, щедрот всіх від людей і від Бога. І щоб ми дійсно отримували не тільки моральне задоволення від своєї роботи, а й матеріальне.